Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ну що, і від мене невеличке відео, зимовий вайб. Вітаю всіх справжньою зимою, яка вже до нас прийшла з снігом. Ну от, пройдемось з вами, трошки подивимось на природу. Ось таке чудове в нас є місце відпочинку. Ну, як ви бачите, ці гарненькі будиночки, це таке котеджне містечко. Ну і вільна частина території для входу. Ось ми зараз з нею з вами і пройдемося. Снігу було більше, трошки пригріло сонечко і сніг в нас розтанув, але все ж таки, якщо порівнювати зиму попереднього року, то в моєму регіоні, звичайно, в цьому році холодніше, однозначно холодніше. Ось таке чудове дерево, дуже атмосферно виглядає. Садили, ось бачите, по сторонам садили дерева вже років, мабуть, 4-5 назад, але чомусь вони дуже погано ростуть. Не пішли вони в ріст. Ой, як гарно, подивіться, трава і сніг. Це просто. Ну і ось це котеджне містечко. Дерево це дуже гарне, дуже мені подобається. Я ще його пам'ятаю із шкільного віку. Ой, навіть така хуртелиця піднімається. Але, звичайно, друзі, якщо згадувати, якою була зима, коли я ходила до школи, ой-ой-ой, ось то були справжні зими. Ти так виходиш на вулицю і буквально за декілька хвилин ти вже замерзаєш. Дихати було катастрофічно складно, холодно, мороз був дуже сильний, хуртелиці, сніг по коліна. Ось це такі були зими. Зараз в нас дійсно, що клімат змінився, зими зовсім інші. Такого холоду вже я не пам'ятаю, щоб я так дуже сильно взимку мерзла. Попереднього року зима теж була дуже такою м'якою, навіть не сніжною, тому зимової атмосфери не було. Але в цьому році, як бачимо, сніжок нам додався. Діти кричать на тій стороні, де котеджне містечко. В них дуже гарна променадна зона. Їм є де прогулятися, пройтись. А наша променадна зона для простих людей – це ось, будь ласка, ось це наша променадна зона. Нам, як то кажуть, кращого не дано. Ой, сильний вітер. Буквально 30 хвилин назад ще було сонечко, хотіла вам зняти із сонечком, але, на жаль, поки я сюди дійшла, то вже сонечко заховалося, але тим не менш все одно хочеться оцього зимового настрою передноворічному. І я дуже рада, що випав сніжок, зовсім по-іншому відчувається зима снігом, зовсім по-іншому. О, вже рибаки з'явилися. Ну-ну.
Ой, якщо чесно, найбільший заморозок у нас був це -5, тому мені чомусь здається, що не застигло достатньо для того, щоб так спокійно сидіти рибачити, але, мабуть, у них свої погляди на це все, не бояться, сидять. Коли от раніше була зима дуже холодна і замерзало все, то навіть вже наприкінці березня, коли починали таяти сніги, вони все одно в нас сиділи, як то кажуть, і ти так завжди йшов, дивився, думаєш, як це небезпечно. Ой, гарно, сніг летить, взагалі клас. Боже мой, в цьому році сніг. Я дуже щаслива цьому снігу, дуже рада. Оце вже відчуття зими. Це вже дійсно відчуття зими, що прийшла зима. Тому що все ж таки унікальна пора року, дуже люблю зиму. Кожна пора року по-своєму для мене цікава, але зима, цей новорічний настрій, це, звичайно, ні з чим не сплутаєш, недаремно люди їдуть десь в гори, щоб відчути ще більше ось цю красу зими, яка дуже швидко вже закінчується. Ось, подивіться, як летить сніг. Ой, клас, така хуртелиця закручується. Обожнюю таку пору року, такі дні, коли, знаєте, такого холоду немає, щоб ти зовсім не міг вийти на вулицю. Але й достатньо прохолодно, щоб відчути, що ти дійсно в зимовому періоді. Вон діти з горки катаються, бачите, в них обладнано. Влітку це такий чудовий пірс для купання. Гарно там всередині, можна погуляти. Все викладено бруківкою. Ну, а в нас, звичайно, дорога. До речі, в моєму містечку така зона для відпочинку, але вона повністю не обладнана. Тут немає нічого з того комфорту, який би хотілося бачити. Як бачите, коли переходить в приватну власність, все змінюється. І бруківка, і пірси, і все. А тепер дивитесь на нашу сторону для звичайних людей, і дороги навіть немає нормальної. Ну це так, роздуми. Ну що ж, гуляємо далі, покажу вам ще невеличку частинку території, теж є річка, ну і такий трошки новорічний настрій. Ну що ж, ось така хуртелиця. Клас. Ну ось, друзі, ще одна локація, де можна гуляти на природі, як всі ми полюбляємо. Ось вона, така теж чималенька територія. Ось так тут досить гарно. Досить гарно. Ну, як бачите, дерева не обрізані, такого затишку немає, не створено тут. Дика, таке, ви знаєте, як то кажуть, дика територія. Ось це воно. Саме так і можна назвати, дика територія. Ось так. Сніжок під ногами. Ну, непогано, звісно, вийти пройтись, подихати свіжим киснем. Досить непогано. Але завжди хочеться знайти якогось затишку, хочеться доглянутості, особливо місця
громадський, загального користування. Ну, на жаль, тут у нас такого немає, ще ми до цього не дійшли. У мене, друзі, на каналі скоро вийде відео. Відвідала я ВДНХ в Києві. Досить цікаве відео, оглядове. Ви зможете побачити всі локації, які представлені на ВДНХ. Людей було, звичайно, дуже багато, вихідний день. Ну, на ВДНХ кожний день він такий насичений, людей дуже багато приїжджає відпочивати. Там є що подивитися, але ціни космічні. Ви знаєте, нещодавно я бачила відео, де такі теж блогери зняли відео про ВДНХ і писали його так, як витратити 1500 гривень за годину. І, ну, звичайно, найбільша претензія це було до фудкорту на ВДНХ. І вражають ціни. Ви знаєте, дійсно, шашлик коштує, кілограм шашлику, здається, коштує 1500 гривень. Ви тільки вдумайтеся. І я вже це не знімала, тому що я робила більш таке оглядове відео, знаєте, для людей, які просто хочуть подивитися коротеньке відео про локацію і зрозуміти для себе, хочемо ми туди йти чи ні. Але я теж взяла шашличку, і, значить, так було смішно. Я розуміла, що це дорого. Ціни, так, щоб роздивитись, зрозуміти, скільки воно коштує, ну, звичайно ж, їх немає. І я її прошу. Ой, зараз одну хвилинку. Отже, я її попросила, кажу, зважте мені, будь ласка, 2 шматочки шашличку. Ну, ви розумієте, що 2 шматочки вийшло в 300 грам. Це було шматочків 6 і заплатила я 500 гривень. Але це була свинина. Потім я дивлюся цих блогерів, які кажуть, що за 200 грам курячого шашличку вони заплатили 700 гривень. І я тоді для себе зрозуміла, що, ви знаєте, там, мабуть, моїх 500 гривень, то що мені дуже дешево обійшлося. Що мені сподобалось на ВДНХ, спробувала я глінтвейн, 150 гривень маленький був стаканчик, коштував, вишня шоколад. Ну, мені сподобалось, друзі, це було дуже смачно, ось такі гарні краєвиди, зимові, просто справжня зимова казка. Ну, ось так. Тому подивіться відео, можливо, вам щось вас зацікавить, можливо, і ви поїдете, можливо, ви там були, поділіться своїми враженнями. Відвідала я також ілюмінаріум на ВДНХ. Квиточок 350 гривень, гарне місце, мені сподобалося. Дійсно, цей ілюмінаріум, мені дуже він сподобався, тому рекомендую. Ну, ось так. Ось ще вам такої зимової казки. Також, друзі, в цьому місяці я відвідала наш оперний театр опери і балету імені Тараса Шевченка, Київ. Відвідала виставу, яка називалася «Кіт у чоботях». Друзі, я вам не можу передати, яка це вистава. У мене на каналі є 3-хвилинне відео, просто щоб ви от подивилися, трошки хотіла передати вам вайбу цієї вистави. Дуже рекомендую, в кого є можливість, поїдьте, подивіться. Виставою, повірте, будете дуже задоволені. Якщо у вас є діти, це взагалі... Дуже рекомендую відвідати. Також відвідала наш театр Лесі Українки, станція метро Театральна, відразу біля метро. І, до речі, опери і балету Тараса Шевченка – це теж станція метро Театральна.
дивилася вистава номер 13, дуже цікава вистава. І колись я читала книжку, і було цікаво подивитися саме виставу. Дуже професійно грали актори. Вистава майже 3 години. Ну, не можу вам передати, дуже сподобалось. Якщо вам цікавий такий формат, теж відвідайте. Була на екскурсії за лаштунками оперного театру. Теж вам можу її рекомендувати, дуже цікаво. Єдине, що ось такі спільні думки, тому що я була не одна з компанією, такі наші спільні думки, побажання, хотілося побачити трошки більше саме приміщень театру. Ми відвідали репетицію, потрапили ми на репетицію, було так цікаво, дівчинка танцювала, трошки походили ми по приміщенню, показали нам сцену, виходили ми на сцену, багато дуже екскурсовод, дуже багато інформації давала про історію театру, сьогодення театру, як він розбудовувався. Екскурсія надзвичайно цікава. Можете придбати квитки на сайті і не переплачувати. Рекомендую. Є, до речі, пільгові для дітей, для пенсіонерів, тому якщо вам цікаво, відвідайте цю екскурсію, вона того вартує. Ось, це те, що я напоки встигла відвідати. І ще дуже цікаву виставу дивилася в нашій опереті. Це станція метро Олімпійська. На Русалчин, Великдень. Це за твором Шевченка. Іншими словами, я б хотіла назвати це від себе. Це розповідь про загублені душі жінок, які загинули, наклавши на себе руки. І кожна протягом цієї вистави розповідає свою історію. Звичайно, до сліз. Обіграно це вже більш сучасно, хоча, чесно вам скажу, дівчата неймовірно талановиті, голоси і хлопці, враження колосальні. Але я хотіла побачити це все ж таки в українській тематиці, тому що воно, знаєте, осучаснено для того, щоб глядачу було цікаво, розумієте? Тому що дуже часто кажуть, що люди не ходять, тому що воно вже все застаріле, неактуальне, ніхто не хоче це дивитися. І вони намагаються робити більш по-сучасному. І там, коли починається вистава, ви можете бачити сцену і дівчатка в купальниках, вони ж грають цих русалоньок, але трошки втрачається те, що хотів показати розповісти в своєму творі сам Шевченко. Ось ця його ідея, вона трошки, вибачте, за цими купальниками втрачається, тому що це все ж таки про трагічну долю цих дівчат. Одна була наймичкою в панів, яка прийшла до них ще дитиною, які її ні в чому не пошкодували. Інша загинула, тому що її зрадив коханий, і вона не змогла цього пережити, молода дівчина. І так кожна розповідала свою історію. Досить. Дівчата просто неймовірні, хлопці талановиті. Тут в мене взагалі, я вражена була їхніми голосами. У мене на каналі теж є фрагменти цього відео. Якщо вам цікаво, ви знайдете таке невеличке відео. Я завжди роблю з тих місць, де я буваю, щоб зацікавити вас, подати вам ідеї, куди піти, що побачити. Тому, якщо цікаво, ви знайдете в мене на каналі в шортс і подивитесь. Потім, що ще з такого цікавого, що я відвідала. Друзі, я відкрила для себе новий музей в Києві і хочу сказати, я дуже засмучена тим, що я не знала, що він такий є. Дуже засмучена, і мені було це, чесно кажучи, навіть неприємно. Виявляється, на Майдані провулок Шевченка знаходиться
знаходиться неймовірний музей Тараса Шевченка. Це садиба, в якій він прожив майже рік. Дуже багато речей в музеї збережені, які нам розповідають про життя Шевченка, багато автентичних речей і неймовірний екскурсовод. Ось це те, що я хочу звернути окрему увагу. Взагалі, коли ти заходиш в цей музей, таке відчуття, наче ти потрапляєш в те століття. Я б вам дуже рекомендувала відвідати цей музей. Вартість, вона там просто символічна, до 100 гривень. Плюс послуги екскурсовода приблизно вам обійдуться в 200 гривень. Але такого вайбу, я не знаю, ви знаєте, я відвідую музеї, але такої атмосфери, як там, от я вже не пам'ятаю, щоб я так себе там відчувала. Мені настільки там було комфортно, затишно. Ой, музей в чудовому стані. Екскурсовод вміє лаконічно розповісти, донести інформацію, слухати її приємно, цікаво, динамічна екскурсія. Ви знаєте, мені дуже шкода, що я не знала про цей музей. І я не розумію, чому про нього не говорять, чому про нього немає ніяких згадок. Ну, він дуже достойний до відвідування. Повірте, якщо ви туди поїдете, вам дуже сподобається. І я хочу туди піти на екскурсію ще раз. Там, до речі, садиба, і навколо ж садиби збережена земельна ділянка і знаходиться така зона для відпочинку. Влітку можна прийти, посидіти, вони посадили троянди і там шовковиця Шевченка збережена, дерево. Я вам не можу передати, яке воно велике, як воно мене вразило. На зараз експонатів дуже багато, але є заховані експонати, які зберігаються у відповідних місцях, тому що йде війна. Такі найбільш цінні експонати, вони, звичайно, зараз заховані, так само, як і в музеї Ханенків. До речі, трошки далі розкажу вам, теж відвідувала музей Ханенків, завершу про музей Шевченка. Буду їхати туди ще раз на екскурсію. Мені дуже сподобалося. Друзі, ви знаєте, я коли повторюся, можливо, я, вибачте, повторююсь, але коли я туди зайшла, в мене було відчуття, наче я в іншій епосі. Просто епоха, ну я не можу передати ці відчуття. Я б хотіла, щоб і ви відвідали. Якщо ви там були, поділіться враженнями в коментарях, що ви скажете. Можливо, це якісь такі мої особисті, я не знаю, враження. Але ну, музей мене просто вразив. Ну, тепер давайте поговоримо про музей Ханенків. Відвідувала я його приблизно місяць назад. Музей Ханенків я відвідувала місяць назад. Проходила виставка Африка. І в мене на каналі теж будуть в шорцах невеличкі такі відео зняла, показати вам основні експонати. Ну, взагалі, я записалася на екскурсію в музей Ханенків. У них, слава Богу, на сайті доступна ця можливість відвідати екскурсію. Я хотіла, щоб мені показали і розповіли про музей Ханенків. Ви знаєте, що вони збирали картини, дуже багато картин, які мають велику цінність. Я записалася, приїхала, мені кажуть, екскурсовод захворіла, все, екскурсії не буде. Але, каже, ви можете придбати квиточок і піти на екскурсію в музей. Я вирішила, що ну раз я вже приїхала, плюс виставка Африка, є можливість походити по садибі, ну що ж, не їхати
додому. Я вирішила придбати квиточок і пішла дивитися. Ну, скажу вам чесно, сама виставка Африка, вона мене не дуже вразила, тому що там не так багато було експонатів. Я впевнена, якби це було з екскурсоводом, то, можливо, б мені сподобалось набагато більше, тому що вона б розповідала про кожен експонат і мені було б цікаво. Я самостійно ходила, дивилась ті експонати і мала ж можливість подивитися сам музей. І мої очікування, я ж думала, що там картини ці є, а їх, друзі, немає. Картини, вони знаходяться в сховищі, і чомусь навіть ота єдина велика картина, яку, я так розумію, вони не змогли перевезти, вони її взяли і накрили полотном. Тобто навіть ту єдину картину, яку б я могла побачити, вони навіть її закрили. Тому на даний момент відвідувати музей Ханенків, ну, чесно вам скажу, якщо ви там ніколи не були і просто хочете подивитися на садибу, то їдьте, подивитеся, походите трошки з екскурсоводом. Якщо з екскурсоводом вам, звичайно, розкажуть про історію, про Ханенків, це дуже цікаво. Але картин ви там не побачите. Що ще з цікавого було в мене за цей місяць? Я відвідала костел Святого Олександра, це була екскурсія. 2 години. У нас була екскурсія навколо костьолу. Нам розповідали про вулицю Костьольну. Ми заходили в сам костьол, нам розповідали його історію. Цікава екскурсія, мені дуже сподобалась. Єдине, що компанія підібралась на цю екскурсію, дуже складні люди приїхали. Вже була така, знаєте, теж нелітня погодка. Погано вдягнулися, сильно вони позамерзали буквально через годину екскурсії. Ну, ви розумієте, в костьол ми зайшли, ну, може, хвилин 20 ми там провели, а все решта часу це, звичайно ж, було на вулиці. І вони вже їм і погано було, і холодно, і, ну, тяжка група. От буває так, в мене так буває рідко. Я їжджу на екскурсії доволі часто. Для мене це вид відпочинку, який дає можливість перезавантажитись. Тому їжджу на екскурсії я доволі часто. Але так, щоб ось така складна група, як в цей раз, чесно вам скажу, я вже давно не пам'ятаю. Група була дуже складна. Це були люди літнього віку, 50+. І така поведінка, вона мене, звичайно, вразила. Це лише одна частина, що я розповіла. Там були ще свої, як кажуть, нюанси. Але сам гід чудовий розповідав, доносив інформацію. Ну, як вам сказати, ці кошти, які я заплатила за екскурсію, людина відпрацювала навіть більше, ніж я очікувала. Тому що дуже цікава була екскурсія. І ось на 25 січня в них була костьол, він діючий, і там проводять службу. І коли я ж була на екскурсії, я подивилася розклад розклад богослужінь. І на 25 число, там протягом дня їх було декілька. Проводять польською, звичайно, це польський, і проводять українською. Ну, я вирішила, що якщо я буду в Києві, я відвідаю. Там, друзі, там неймовірний орган, який збережений. І коли на такі великі свята відбувається богослужіння, то цей орган, він грає. Я дуже його хотіла послухати. І взагалі я хотіла послухати польською мовою, от як в них взагалі проходить ця служба. Ну, друзі, що вам сказати? Мені дуже сподобалось. Якщо у вас буде можливість, прийдіть. Просто ось для такого загального розвитку, розуміння, як проходить в цьому костьолі служба. От прийдіть саме на польську мову, тому що прийдуть поляки. Ви подивитеся, як вони моляться, як проходить ця вся служба. І, ну, взагалі не передати. Мені дуже сподобалось. Що ще?
було за цей місяць. В цей день, 25 числа, ми також відвідали виставку на ЖД вокзалі. Це у нас була перша локація Ukrainian Wow. Я думаю, що ви знаєте цю виставку, так, проходить на ЖД вокзалі. І от якраз після цієї виставки ми поїхали до костьолу і відвідали ще цю месу. Взагалі виставка неймовірна. Друзі, хто ще там не був, швиденько біжимо, купуємо квиточки на концерт UA і біжимо дивитися цю виставку. Виставка неймовірна. 25 числа квиточок коштував всього 100 гривень. А я місяць до цього була на цій виставці, я заплатила 350. Але я дуже хотіла відвідати ще раз виставку. Вони трошки змінили там композиції, основний матеріал залишився, але трошки вони внесли зміни. І плюс я спланувала ось цей похід до костьолу. Ви знаєте, день був просто неймовірний. Мені дуже сподобалось. На моєму каналі є невеличке відео про костьол, подивіться. Теж під час екскурсії я його знімала, щоб дати вам загальне враження. Ну, класне місце. Тому ось так. Ось такі мої цікаві, ось такі цікаві місця я відвідала в цьому місяці, ділилася з вами. Сподіваюся, що когось змотивувала щось побачити, кудись поїхати. Все, друзі, дякую вам за перегляд відео. До зустрічі!